Аматорська зйомка з автомобіля біля житлового будинку проходить невідомий. Угледівши спецпризначенців, чоловік без жодного спротиву і намагання втекти одразу лягає на землю. Першим про гучне затримання звітує міністр внутрішніх справ. Копам нарешті вдалося розкрити вбивство дворічної давнини. Арсен Аваков розповідає, на чому саме попався вбивця Аміни Окуєвої. Сегодня нацполиция задержала группу киллеров, обоснованно подозреваемых в ряде убийств, в том числе убийстве Амины. ДНК задержанного совпало с ДНК на брошенном на месте преступления оружии. Той шокуючий розстріл під Києвом чеченського подружжя збурив усю країну. Нападники добре вивчили маршрут своїх жертв і чекали на них у лісі. Засідку вбивці влаштовують у найбільш безлюдному місті пізно ввечері. З одеської траси чеченське подружжя Аміна та Адам з'їжджають в селище Гливаху під Києвом, долають залізничний переїзд, повертають праворуч за місцевим ринком і саме цієї миті по машині відкривають шквальний вогонь. Свідки запам'ятали небагато. Щойно позашляховик подружжя зник з їхніх очей. Пролунала автоматна черга. Я думала, вроде бы как взрыв, что-то вот взорвалось, вот такой сильный был. Я еще так обратила внимание, ну вот услышала, что где-то вот там, где-то на углу, наверное, вот за посадкой. Не допомогли навіть бронежилети, які носила пара. Смертельною для Аміни стала куля, яка прошила їй голову. А всього в жінку поцілили щонайменше 6 разів. І попало в голову, я скільки мог проїхав, що машина теж в двигатель попали, що остановилась. Я ее пытался показать первую помощь там, но ей в голову попали, так что там. Сразу. Да. І ось нарешті поліцейські розкривають деталі цього зухвалого резонансного розстрілу. Ключовим стало те, що втікаючий кілер чомусь лишив неподалік місця вбивства свій автомат. Десь на відстані 800 метрів від місця, де було скоєно злочин, ми знайшли автомат чеського виробництва, і разом з автоматом ми знайшли ще повний магазин з патронами. Наші фахівці зняли ДНК всієї зброї, біологічні зразки. Хоча одразу після вбивства поліційне керівництво запевняло, жодних слідів стрілець не залишив. Звідки ж тоді взялася ДНК? Кажуть, свідомо приховали інформацію, аби не сполохати кіллера. ДНК було взято, але слідство не захотіло розповсюджити дану інформацію. Розплутати цей клубок копам вдалося під час розслідування двох інших зухвалих вбивств. Восени минулого року поліцейські схопили цілу банду за підозрою у розправі над керівником управління реклами Київського метрополітену. Згодом з'ясується, що затримані причетні ще й до розстрілу директора потужної лакофарбової компанії. Вийшли на певну групу осіб, які обґрунтовано підозрювалися у скоєнні вбивства. Більш того, аналізуючи попередні замовні злочини, ми дійшли висновку разом з прокуратурою, що вказані особи обґрунтовано підозрюються у скоєнні і вбивства пана Зможного. Але як тоді головорізи опинилися на волі? Виявляється, жоден із затриманих, яких підозрюють у двох вбивствах, відсиділи в СІЗО лише по 2 місяці. На подовженні термінів розслідування вже Шевченківський суд, на жаль, змінив всім запобіжні заходи, не пов'язані з триманням під вартою. Ігора Редькіна затримали вже вдруге. Саме його ДНК знайшли поліцейські на автоматі, з якого розстріляли Аміну Окуєву. Мотиви вбивства у поліції поки не називають, зате більше сказав Артур Крінарі. Його звинувачували у першому нападі на чеченських добровольців. Назвавшись французьким журналістом, чоловік нібито кілька разів вистрілив в Осмаєва, а натомість дістав 6 куль від його коханої. Нещодавно Крінарі віддали Росії під час обміну полоненими. Чоловік переконує, чеченське подружжя завинило майже 3 мільйони доларів своїм партнерам. І саме тому його хотіли прибрати. Ці хвости пов'язані знов-таки не з якоюсь там політикою, не з якоюсь там рукою Москви, а з їх незаконною діяльністю. Втім, такої версії у поліції, схоже, навіть не розглядають. Кажуть, подружжя не вело розкішного життя. Де зараз Адам Осмаєв, невідомо. Після вбивства дружини він фактично переховується. А копи анонсують, затриманих у розстрілі незабаром може стати більше.